Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Пропоную невеличке відео про те, як виглядає груша на підщепі БА-29 у травні 2020 року. Бачимо, Оленка волохата доїдає квіти, але нам це не страшно, тому що запилилася вже непогано грушка. Бачимо, ці завязі відпадають, ось ось. А ці досить сильні залишаються. От. Було б добре, звичайно, прорядити цю завість, лишити отак на один бутончик, один пліт. Але поки що цього не робимо, бо невідомо, чи буде град, чи будуть приморозки. Ми не можемо цього сказати, тому з прорідженням зачекаємо, дамо змогу обсипати зайві завізі, а тоді будемо коригувати. Так, це у нас був сорт Яблунівська. Ось сорт Талгарська красуня. Він виглядає дещо по-інакшому. Тут також, коли будемо проріджувати, будемо залишати тільки по одній грушці на суцвіття. При такій маніпуляціях розмір грушок буде досить непоганий. Це у нас сорт Стрійська. Бачимо, в неї друге листя таке бліде, схоже по кольору більше на Ноябрськ. Також непогано зав'язалась. Бачимо, що у груші на одному суцвіті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 квіток на одне суцвіття. Нам стільки не потрібно, ми можемо спокійно прорядити. От поки що залишимо 3, а далі буде видно. Так, що робили ми сьогодні? Минулі вихідні ми вносили гербіциди в пристовбурну смугу. От, гербіциди працюють. Бачимо, минулому році поклали ми мульчу. Ось. Поклали пізно, в жнива, вона тоді ефекту не дала, але на цей рік ефект, бачу, непоганий. Ось пожовтів бур'янець, видно, працює гербіцид. Нагадаю, ми давали бакову суміш Зінкор плюс гліфосат. Так само, як і в промисловому саду. Дивіться, у нас був кілька днів назад дощ. Невкрита земля, вся вже суха. Тут, якщо ми під мульчою трошки пошпортаємося, бачимо, земля сира і досить волога. Так що солома дає чудовий ефект. Так, це знову у нас Яблунівська. Так, що ми сьогодні робили? Експериментально я покропив перший і третій рядок. Там, де більше завязі, розчином препаратів Вертімек, Скаразол. Болячок нема, це так більше для профілактики. І дав ще сульфат магнія, аміачно-селітру і спідфолбор. Хочу подивитися, чи буде якась різниця по вражайності, по осипанню завязі, по кольору листя, по приростам. Хочу подивитися, чи буде перший, третій рядок відрізнятися від інших. Бо є така думка, що позакореневе підживлення груші мало ефективне. Ну, я обробив, будемо бачити. На цю фазу шкідників, крім Оленки волохати, я не бачив. На окремих деревах, де не де, є попелиця, мідяниці практично нема. І на окремих грушках бачив грушевого галового кліща. Такі червоненькі цяточки. Ось, до речі, як він виглядає. Оце листок уражений грушевим галовим кліщем. Бачите, такі цяточки червоненькі, пухірці. Оце прояви грушевого галового кліща. Небезпечний шкідник, його важко вивезти, але я сьогодні дав препарат Вертімек. У мене там в залишках була літрова баклажечка. Крім цих двох експериментальних рядів, обробив я
фунгіцидами і інсектицидами грушки. Ось у нас сорт Стенлей, декілька саженців. От. Жимолосі стивну фундук не кропив. То, що не хворіє, не кропив. Ось, обробив абрикоси. До речі, абрикоси досить непогано зав'язались в цьому році. От, обробив їх перший і, мабуть, останній раз фунгіцидом. Зараз підійду ближче, покажу, які у нас зав'язі на абрикосах. Так, підійшли ми до абрикоса. У нас тут переважно сіянці. Саджанці я ніде не купував. Бачимо все наверху, де-не-де поодинокі плоди. Ось, видно їх. От, саджанці я вирощував сам. Сам особисто нащіплював. У нас тут самбурський ранній, харгрант, цунамі. В цьому році посадив Cotton Candy, Kyoto, Lady Cot. Бачимо, наверху плоди є. Внизу, в нижній частині, плодів немає взагалі. Це пов'язано з тим, що були заморозки. Я чув, в Одеській області до мінус 10. У нас було десь 6-8, я не міряв. Але, як бачите, на верхушках, на верхівках плоди є. От. Сіянці я сіяв з косточки, звичайна жерделя. От потім сам окулірував і таким чином поступово свої приватні саджанці, вирощені особисто, пересаджував. Ось, до речі, також бачимо зав'язі невеличкі. Це, скоріше за все, сіянець. Я ще не всі перещепив, ще в процесі. Процес перещеплення триває. Ось, бачите, окулюровка минулого року прийнялась. Виріс непоганий пагін. Сподіваюсь, на наступний рік буде врожай. Тут нащепив живцом. Це у нас нащіплено живчиком, якщо не помиляюсь, сорт Пріці, але поки що не прижився. От, будуть плоди, буду оцінювати якості, мені байдуже, чи то Пріці, чи Кіото, головне, щоб щороку був врожай. Навіть якщо оцей невибагливий сорт чи жерделя дасть мені врожай для приватного споживання, я буду задоволений. Якщо він витримує такі суттєві приморозки і дає врожай, байдуже, чи він ранній, чи він пізній, головне, щоб в нас був, бо в нашій зоні з абрикосом просто біда. Якщо він родить, то буквально раз на 3 роки. Це пов'язано саме з тим, що щороку у нас весняні приморозки його товчуть. От, тут також нащепив 2 живця, але поки що не прижились. От, та ноябрська, що я в попередньому відео показував, вона вся прижилась, є листочки. Результат чудовий. Ось, бачимо, минулорічне щеплення, але тут вічко не пішло. Це бічний пагін, це у нас дикий. Також тут, бачимо, не прижилось вічко, пішов дикий пагін. Тобто абрикос, на жаль, приживається трошки гірше, ніж яблуня. Але нічого, з цим можна миритися. Так, ну, в принципі, все, похвалився абрикосом. Грушки ростуть, гербіциди працюють, погода чудова, дощі нас балують, дощики були, десь підросте бур'ян, трошки будемо косити, можливо, через днів 10. Гербіцид спрацював, бджоли спрацювали, ну, в цілому все йде по плану. От, грушка чудово переносить приморозки, бачимо, зав'язалась відмінно. Сподіваюсь, що врожай буде. От. Нагадаю, це сад Айви на підщепі БА-29. Є окремі дерева на ІС-2-10, на інших підщепах. Посаджений за схемою 4х2. Як бачу, вже можна було б садити густіше. 4х1,5 або 3,80х1,20. Тобто на Айві можна загущувати спокійно насадження. От, але так як в мене вона не зрошувана, і я її жорстко ріжу, то 4х2 для мене теж непоганий варіант. Але, нагадаю, в наших умовах можна садити дещо щільніше. По сортам. Сорта я майже вгадав, тобто вони мене майже повністю задовільняють.
Це у нас талгарська красуня. Поряд яблунівська. Є ще черемшина, ноябрьська, стрійська, говерла. Кожен сорт по-своєму чудовий. Ось, ну, в принципі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім гарних врожаїв. Працюйте і буде все добре. Дякую всім за увагу. До побачення.